бути разом з вами на цьому представницькому форумі. Good morning, dear ladies and gentlemen. So, Mr. presents the Poltava Regional Council. So, and it's an honor to be at such a meeting today. Можливо, що наші зусилля разом із обласною державною адміністрацією і разом з громадами, про які ми теж не повинні забувати, це шлях до реалізації тих проєктів, які генеруються роками. So, and those efforts that the council is making together with territorial communities, this is the way to solve all the problems that exist now. Війна на Донбасі ставить перед Україною нові виклики. So, when the war in the Donbass places new challenges in Ukraine. Ми дуже вдячні вам, що ви допомагаєте нам вирішувати ці питання разом.